Кіровоградські рятувальники влаштували екскурсію для дідлахів до пожежно-технічного музею. Вихованцям Бердінку показали різноманітні види одягу та обладнання рятувальників, починаючи від 20-х років минулого століття і до наших днів. Також малечі розповіли, що потрібно робити, аби уникнути пожежі та як діяти в разі надзвичайної події. Ми дуже дякуємо всім співробітникам вашого музею за дуже цікаву, доступну розповідь. Дякуємо вашому начальнику управління Федорчуку Віктору Васильовичу за те, що нас запросили і все доступно дітям розповіли.